Вітаю телеканалу телеканалом студіо в ефірі програма діалоги. Гість нашої програми сьогодні я, волонтерка зоозахисниця Кароліна Бровді. Вітаю вас, добрий день. Дякую, що прийняли наше запрошення. Дуже цікаво за вами поспілкуватися через ваші руки. Забігаючи трохи наперед, пройшло там сотні, можна сказати, як котів, так і собак, ну, травмованих Ну, собаки, в основному собаки. травмованих і так далі, які тільки не були. Тож сьогодні детально будемо спілкуватися про це. Розкріть насамперед, як почало взагалі займатися волонтерством, як до цього душа у вас лягла. Як лягла душа. Сходили ми по гриби одного разу з чоловіком. І знайшла я в лісі далеко, де до села кілометрів 10-20, кота худого, нещасного, дві такі близіщі. Я його забрала і з того все почалося. Потім я відвідала притулок Мукачівський, забрала того песика інваліда Майка. Потім щінки, потім туди, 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 туди. І вже я просто я не розумію, як втовтянулося і пішло-поїхало, як сніжником, як говориться. Отак і почалося. Mm -hmm. Якби щоб я якісь там мріяла про це, ні, бо само собою. Просто не пройшла мимо одного разу і все. От безпритульні тварини на Закарпатті, чи є з ними взагалі проблема і які? Так, безпритульні тварини то є проблема не тільки Закарпаття, не тільки Мукачева, це є загалом нашої країни, це є велика проблема. Ці безпритульні тварини, тому що є неконтрольований розплод, розводу не множиться, вони в геометричній прогресії кожного місяця, котята, щенята, котята щенята, їх нікуди дівати. І вони опиняються на вулицях і приносять, звісно, дискомфорт жителям, бігають, збиваються в стаї. Їх багато, їх багато, просто багато. Отака От є проблема. А чому така виникає проблема? Тому що лінь простерилізувати від нашої лінії, від, від нас, від мене, від тебе, від кожного жителя це залежить. Тому що якщо кожна киця буде народжувати кожні 4 місяці, а собака кожні півроку, по 9-10 по чинят, то перемножте, якщо це 10 собак народить, то вже 600. Угу. От, до прикладу, коли там віддають уроки, дуже багато бачив, що й волонтери, і ви, зокрема, акцентують на тому, що якщо брати собаку, то є не тримати на ланцюгу. Чому так неправильно з вашої точки зору? Ну тому що я взагалі не розумію толк від собаки, яка на ланцюгу, яку функцію вона виконує, яку обигавкала. Вона не охраняє, бо вона не може. Вона не захищає твоє подвір'я. Вона з тобою не грається, це, це не компаньйон, це, це не охотник, це просто е, якась істота, яка просто гавкає. А інколи навіть не гавкає, бо вона від того життя вже знеселена, і, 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 і мені кажеться, що вона, мабуть, просто молить, вже коли вона відійде на той собачий світ, другий. То, то взагалі-то повна дурня держати собак на ланцюгах. Ніч гуляє. Ніч нехай буде прив'язана. 12 годин собака має свободно поводитися, і 12 годин вона має бути зафіксована. То є міжнародні правила ну, содержання собак. Або вольєр, або привісь, ну на ніч туди випускає. Угу. От чи могли б ви пригадати за всі роки якісь такі найшокуючі, можливо, випадки з тваринами, які траплялися? Ну, звісно. Шокуючий випадок, який мене дуже-дуже вразив, десь то було роки чотири тому назад Лабрадора, який став ненужний, віддали у притулок. Собака, звісно, була в жуткому стресі. Вона вона виросла щеня в родині. Вона попадає в притулок. Звісно, що там не так не займаються. Не та їжа, не та обстановка. Собака в стресі. Ми ходимо волонтери, дирекція притулку якось соціалізувати ту собаку і одного дня. Приходить вся родина з діточками, з бабками, з три вуйни, десь їх чоловік 10 посмотреть на собачку. Вопрос, зачем? У собаки ще більший шок. Вона думає, що її мене зараз заберуть. Вони отак вот встали, посмотрели і ушли. І у собаки просто, ну просто зрив. Був нервний, нервовий зрив. Оце мене, наприклад, шокувало. Перше то її зрадив, ти віддав? Навіщо ви прийшли дивитись? Ти, ти своє я хочеш удовлетворити. Ну перезвони тобі скажуть, що все добре, чи фотку тобі вишлють. Ну навіщо так травмувати ту тварину? Вони ж теж мають почуття. Вони радуються, плачуть, їм боляче, сумно, теж, бо так же, як і нам, просто вони не говорять. От на цьому, якщо можна трохи детальніше зупинитися, щоб не було таких випадків, що собаку там чи в тот притулок, чи комусь віддають після довгого часу, коли вона вже пробула в господарів. На вашу думку, як господарям усвідомити, що от дійсно ми готові там заводити тварину? Ми її будемо любити, ми будемо з нею гуляти, і вона буде жити благополучно в нашій родині, щоб потім не було таких ситуацій. Як це ну, перш за все, перш за все, дань моді вийшло в кіно, хаски, голубі очі, всі побігли, взяли хаски. Будь ласка, просто є інтернет. Яка це порода хаски? Вона буде лежати, чи вона хоче бігати, чи вона буде рвати вам топанки, чи буде їсти ваших курей, качок. і ну, Почитайте, почитайте. Якщо ти людина, котра свій досуг проводить на дивані, Ну тобі хаски вже не парує. Хаски не буде сидіти на одному місці. Вони ж для чого виведені? Вони по 20 кілометрів, по 30, сани таскають, Їм треба бігати. Їхня життя це біг, це біг, це вічний біг. І тому, получаються такі казуси, що вони заводять собаку просто, бо це є собака. Ну, Ти поінтересуйся якось її породні качества, робочі, що, що вона любить, що вона не любить. Є такі собаки, наприклад, у мене мій Тайсон, він спить, він 10 років спить. Він вийшов. Гау-гау-гау, все в порядку, мене ніхто не трогає, і він просто спить. Ідеальна для мене собака. Бо, наприклад, з хаски мені би було важко. Я не любитель цих довгих прогулянок, ну це не для мене. І я заводила таку собаку, щоб влаштовувала мене. Все дуже запросто. Тобто треба десь і поцікавитися там звісно, особливостями по. Звісно, звісно. Або якщо ти заводиш якусь добру собачку лабрадора, ну не буде вона охороняти твоє подвір'я, вона не буде е, то робити, що може робити овчарка, чи бельгійська овчарка, чи е, ще там є такі сторожові породи. Ти просто приділися, для чого вона тобі нужна? Для чого? Для чого гуляти, гратися, охороняти, ходити на охоту, бо, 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 плавати безліч, безліч. От, до прикладу, якщо брати вашу собачу родину, розкажіть, будь ласка, знаю, наскільки знаю, не одна собака у вас, Розкажіть трохи детальніше про них. І чи уживаються коли декілька собак в родині? Ну, дивіться, у мене три самочки і один скабель. Звісно, мої самочки всі стерильні. Тому що колись давно я не знала, що це таке, але слава Богу, я познайомилася з цим словом. Це не страшно, це не опасно, це взагалі чудово. У тебе здорова собака, і кобель взагалі прекрасно, у нього немає цих гормональних сплесків, що там природні ці позови. Все, у мене от, на щодо цього спокійно. Але у мене є проблема, от, між суками часто бувають конфлікти. І ці конфлікти, я з ними живу вже 10 років, ну вже я мушу з ними дожити. Найкраща пара у родині це стерильна сука і кабель. Це просто ідеальний варіант для охорони. Вони друг друга доповняють, їм не скучно вони і пограються, і охорону добре держать. Це ідеальний варіант. Угу. Ну надалі, надалі я так і зроблю наки, поки в поки мене є три суки, і хлопчик, і постійні вияснення відносин, як от між дівками от, люблять вони таке робити. Щодо стер... стерилізації, от наскільки. Люди обізнані в цьому, наскільки люди цим користуються щодо повідношення своїх домашніх тварин. Можливо, в вашому там волонтерському колі часто про це говорять, або десь там бачите по коментарям. Ми... Ви наскільки знаю, активний такий користувач так, досить да. Фейсбуку. Ми часто про це дуже говоримо. У нас це болить. Ми би хотіли, щоб всі познайомилися і зрозуміли, що це совершенно нормальна, адекватна, гуманна процедура для того, щоб не розмножалися тварини, які по суті нікому не потрібні. Но люди взагалі не обізнані, що це таке. Вони чомусь рахують, що тварина має природньо народити, ми не маємо вмішуватися в природу. Ну, з другої сторони, от якщо я знаходжу у пакеті сліпих цих собачат, а перед тим ви мені розказували, що собачка має насолодитися почуттям материнства. Вона родила, ви забрали собачат, викинули, Про яке материнство? про яке материнство йдеться. Я, я не розумію. Стерилізація це гуманний, хороший, сучасний спосіб, щоб зменшити популяцію безпритульних тварин. Тому що ніхто не дає гарантію, що який мене файний песик родив, я його прилаштувала у таку хорошу родину, що через рік чи через два він чи його діти не опиняться на вулиці. Любий приплод це є потенціальні безпритульні. Єдине, на що робиться виключення, це племінна робота, коли люди посвятили своє життя з породи, робочих якостей, вони ходять на виставки, отримують титули, ти розумієш, що там дідушка, бабушка. У них чотири в'язки за життя допускаються, у них є дозвола на ці в'язки. Це так. Но якщо у тебе собачка просто гарна, Просто ну люби її таку, як вона. Вона не буде ридати ночі, того що вона не народила ні разу в житті. Не буде. Що от сусідська народила, а я ні, боже мій. Такого не буде, такого в них нема. Вона прекрасно проживе все своє життя. Ви не будете мати проблеми, куди діти тих мачать, відь, відь, куди їх роздавати. Вона не буде хвора, Вона неї зразу. Декотрі хвороби автоматично відпадають. Вона прекрасне життя, своє, десятилітнє середнє проведе разом з вами стерильно. Я за стерилізацію я закликаю всіх, всіх до, до стерилізації. Говорила ви от, тільки що, що в пакетах часто люди викидають. Для мене це якась взагалі особлива жорстокість, на мою думку. А наскільки часті випадки такі траплялися, мукачують? Дуже часті, дуже часті випадки іменно. От, Мачета в пакет псяти ще живі, чи напівживі, чи вже неживі. В пакет, зобрали в пакет і викинув. Я просто поражаюся тому, що ми людство, ми кудись рухаємося, якісь прогреси в космос літаємо, а ми мачета топимо і викидаємо. Ну давайте станемо цивілізованими вже на конець гуманними. Якщо тобі ці мачета не треба, так один раз у житті, один, один раз стерилізується тваринка. І не буде, не мачить, не псять, нікого. Не буде. І тобі не треба брати той гріх на душу, бо коли я чую стерилізувати гріх, я просто мовчу, тому що я, я не знаю, що відповісти цій людині. А викинути живе створіння то не гріх, ти не рахуєшся за гріх. Але чому стерилізація це гріх? Странні ну люди странні. Мені каже, треба має проводитися більш активна робота з цього роз'яснення, що то, то в мене буде хибашна собака. От, от таке я чула. Ну чим вона хибишна? Вона нічим, У неї руки, ноги, все на місці, уха. Вона не хибашна, вона просто не буде народжувати потенційних безпритульних собак, від котрих ви ж самі будете страдати, і ваші діти, ваших дітей покусали, бабку покусали, сусідку покусали. Так давайте якось зменшувати. Просто зменшувати гуману, зменшувати популяцію. Угу. Що одна проблема отруєння собак? Чи були випадки Мукачує? Угу. Можливо, щось розкажете з цього проводити. Є, є випадки і ну, для чого це взагалі на вашу думку люди роблять? Ну, щоб позбутися, щоб позбутися, то вона їх от, не подобається, що там ходять собаки. Наприклад, в одесі детажні де є дома. Там як ну, прибиваються собачки, живуть і комусь це не подобається. І саме легкий спосіб отравити. Або з другими цілями, то кража будинку, кража, ну, от, угу. треба обрати собаку, щоб потім спокійно собі залазити і робити свої діла ці погані. Ну, я теж не розумію цих людей. Ну, я, я не знаю, що вам сказати, як взагалі піднімається рука, як до цього доходять їхні от, мозги, от, що живому е, створінню просто дати яду. Воно ж у дуже тяжких муках помирає. Вони бачили це хоч раз? А якщо в наступному житті ти будеш собакою, і я тебе отравлю? Так. Ну а вдруг? Ми ж не знаємо, ким ми будемо. Дійсно. А вдруг? Велика проблема. Давайте трохи з вами перейдемо до порад. До прикладу, висвітлювали ми днями вас в одному з наших сюжетів спека. Період, який важко переживають і люди, я думаю, тварини його переживають нічим не краще. Розкажіть, будь ласка, коротко, хто не бачив про ваш випадок, uh -huh. який трапився, ну і про поради, які вам давали, зокрема, і лікарі. Е, ну, дивіться, коли стоїть дуже велика спека, звісно, у собачки температура 38 градусів, це нормальна її температура. Коли починається дуже велика спека, і собака постійно знаходиться на жарі, вона починає перегріватися. Від цього перегріву вона просто може загинути. загинути тому що. Ветеринар мені сказав, що коли привозили таких собак до нього в клініку, він каже, за секунду повний градус. тобто 42 зразу, а може і більше, просто вже поділок нема. Щоб цьому запобігти, а кого собаки прив'язані, перетяніть, то буду десь під горіх або під яблуньку, у прохолодне місце. Вода для пиття у вільному доступі. Помочіть подмишки, животик, можна трошки вушки. А у кого у квартирі, приспустіть жалюзі. Ну і вода, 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 і не лишайте собак у машинах. Тому що там, якщо на вулиці 30, у машині буде 50. І, звісно, як казала наш директор Центру контролю за тваринами, не можна стригти собак. Це не буде полегшення, але буде хуже, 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 тому що з шерстя їх отака термозахист, природній термозахист. Вода прохолодне місто і наблюдати. Якщо собачку твою починає так трошки заносити, це вже дзвоночок, що їй стає погано, вона починає перегріватися у прохолодне місто. Якщо вже втратила свідомість, туди мочаться ручники, і поступово собака охолоджується дуже поступово. Насилу вода не вливається, кладеться миска, коли вона трошки відійде, вона сама поп'є. Угу. Такий випадок, наскільки знаю, стався з вашою. собакою? Да, да, да. Так, так, так. Хоча так, вроді, берегла і все, і от впала. Впала у мене на очах, собака втратила свідомість. Ну, я, я много що бачила я бачила за ці п'ять років все. Ну, як собака втрачає свідомість, я бачила перший раз. Угу. Ще мені от сподобалася одна фраза Волонтерний притулок. От чому не варто дбати про тварин чужими руками, на вашу думку? Ну, дивіться, всі, ну, багато хто з людей, думають, що є якийсь там міжнародний волонтерський університет. Ми там всі вчилися, нам пожали руку, почало звіздути. Волонтери, я покилася на мобілі, що я тепер буду збирати всіх собак у городі МК. Ні, я звичайна людина. Я теж хочу ходити в кафе, я хочу ходити в басейни, хочу просто полежати. Я, наприклад, коли я отримую такі приватні повідомлення, я знайшла собачку, куди вам привезти. Тобто персонально мені... вам? Так, ну я відповідаю, мені не треба, мене є чотири собачки. Ну ви ж волонтер. Ну так і ви станьте ним. Я, я не можу, я волонтер, але я не збираю собак. У мене нема ряд вольєрів, у мене нема каміона корму, у мене нема мішка грошей. Їх треба содержати десь. Поселити, убирати, кормити, вакцинувати. Ну, я, ми не можемо, волонтери, збирати всіх собак. Перше напершу, чому я маю то, що ти наплодив, ти, ти з, при, на світ вивів 10-20 щенят і ти хочеш, щоб я їх забрала. Ну, чекайте, ну то ти ходи замість мене на роботу, заробляй гроші, а я буду займатися твоїми собаками. Вони ж не ходять на роботу за безплатно. Вони мені дали своїх 10 щенків, дуже дякую. Ну мені їх не треба. І так же само я теж не думаю, що, оці, от, наприклад, влада наша, мукачівська, вона не має перейматися домашніми собаками. Є безпритульні собаки, якими вона переймається. Чому платники податків мають бавити чиїсь псят? Що тепер вже десь Центр контролю до цього дійшов, тому що вони не можуть контролювати безпритульних, тому що у них кожного божого дня. П'єщенків, щенків, 5 мачет, 6 мачет, коробка, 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 коробка. І не забирати не можуть. Тому що починається, Боже, то ви такі, то у вас зарплати, то у вас там мільйони ціксільйони. І забирають. І що з ними робити? І все. Ну, я, наприклад, у притулку нарахувала 20. І це все від людей. Це не, не безпритульні суки народили. Так що, а от вчора теж був такий допис. Тайка і зооволонтери тут же діти ходять. Я кажу, а що пишу, а що мають зробити зооволонтери? Ну, заберіть, він мені пише. Я кажу, а куди я маю збирати цих собак? Собі в спальню, чи в ванну, чи в приймальню, чи куди? Я кажу, вчора ви ж мені писали, що розмноження собак то є природний процес. То, що я кажу, стерилізація, сказала вам дуже погано, бо собаки мають розмножатися. От ви тепер дивитеся на той природний процес. Я то до чого? Чи вони мають зробити це у моєму дворі? Я не розумію ціль цих дописів і постійно тегають там собак. Я кажу, моє вдома, це не моє. Ну, Волонтерство то таке то добровольне діло. І я нікому не об'язана забирати ваших собак. Я теж хочу жити, як звичайна людина, як ви. Я, чому я Чому я маю бути кожного божого дня? Ви бачайте, в каках, пісях, в хворобах. Ні, ні. У мене вже один раз таке було, коли я брала звіт з клініки за рік. Там видають, скільки собак, от такий список, там які травми, яка сума потрачена, тому що я мушу звітуватися, бо я збираю гроші у людей. Я мушу показати, куди потрачені ці гроші. Така то сума за рік і посічені клініки 260 раз. Це за рік було в клініці 260 раз чужими собаками. Так, о, стоп. Так у мене є онук, у мене є дитина, у мене є чоловік. Ну, я теж хочу жити. Кожен може стати волонтером, кожен може взяти до себе песика чи е, ту кицьку. Ну, щоб такого не було, щоб не було цієї проблеми, давайте просто, щоб вони не народжувалися. Стерилізація, стерилізація і ще раз стерилізація. Угу. І не буде проблем. Чому Європа цього досягла? От чому вони змогли? Тому що в них зразу учот чіп стерилізація. Не стерилізована собака штраф, не чіпована собака штраф. А так бігає собака, чия вона? Я не розумію, чия вона. Тому що в нас немає цього обов'язкового чіпування. А так опа, Васіна собака бігає. Васіна собака укусила бабушку, напугала діточок і ще щось в тебе штраф. Якби у нас от таке було, то може би люди по-другому дивилися. Поки в нас немає, як кажуть, наказання фінансового, то це буде діло. От ми будемо так і токти ту воду в ступі, і це буде такий кругообіг, собак, котят у місті, мукачі в Україні. От, родилися, викинули, родилися, викинулися, і буде більше, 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 більше. І просто один раз, як злива піде, то все прорве, і ми потонемо всі у цих псятах. І потім начнеться, покусали, не кусали травити, ті кричать не можна. І говорять, вони мені вже набридли. Замкнутий круг? Дійсно, було б непогано, якщо така модель була б поведінки десь у суспільстві. Ще один важливий етап ледь не упустили. Ми, вакцинація. Розкажіть, будь ласка, що вакцинують зазвичай своїх домашніх, наскільки це важливо, і які дуже, є обов'язкові взагалі ваз... і до чого важливо. може призвести відсутність вакцини. Дивіться, той, що... Є вакцинація, то звісно вам порадить ваш ветеринар. Тому що я у цих випросах дуже мало обізнана, але я знаю, що вакцинувати тварину треба. Чому? От е, скільки раз було, ви купляєте щіночка, такий гарний, такий гарний. Проходить місяць і починається сусід отравив. А що було? Ну, Понос був, бульвало, щеня, та й вмерло за три дні. А то не сусід отравив. А то просто щеняче-вірусне захворювання, котре приводить до смерті. Самостійно собака не може з цього вийти. Лікування цієї хвороби вартує 5-6 тисяч гривень, вакцина 150. Якщо вам дорога ця собака, ну не фінансово, що ви там в неї вклалися, ну і це теж: дорога до душі вашим дітям, щоб потім не плакали, щоб на їхніх очах не помирала та тварина. Просто вакцинуйте. В них чумки. Ну це не такі хвороби, що нам передаються. Ну крім сказа, ні, хоча і сказа призивають так сказати вакцинуватися, і плюс від сказа, якщо хтось му не знає, бо дуже всі бояться цього сказа, Ветеринарна державна клініка вакцинує тварин від сказу безкоштовно, То є державна програма. А вже ті і планові прививки, які дуже важливі, тому що тварини просто гинуть або лишаються інвалідами внаслідку перенесеного цього захворювання, того чи другого. Ну, це більше якби ветеринарні питання. Я просто можу одно сказати, що це буде вам дешевше. Дешевше вакцинуватися, чим лікувати. Ще про одну наостанок річ, яку ви весь ефір тримаєте в руках, розкажіть, будь ласка, якщо можна режисерів, попрошу показати. Це. Жетончики. Цей жетончик, це жетончик моєї собачки. У чому так сказати, ну, я скажу вже прикол. Прикол у тому, що дуже часто у, наш, у нашій спільноті я бачу допис: я йшла на роботу і на гіді бачила собачку. Ну і починаю, чому ви її не забрали, не придержали, вона утікла вже за 20 кілометрів. Перша людина могла йти на побачення, могла йти на роботу. Вона ж не піде з собакою на роботу, правильно? Є жетончик, позвонила. Добрий день, тьотя Таня, ваша собачка на гідь». Тьотя Таня каже, «Да, йдіть забирайте. А якщо у неї немає ніяких опознавательних знаків, у неї нема ні чіпа, ні жетона, ні нашейника, на неї навіть не, можуть не звернути увагу, ну просто безпритульна собака. Це прискорить повернення у родину вашого вже улюбленця, за котрим я часто читаю такі дописи «Діти плачуть, верніть у родину, бо він потерявся. Так жетоном він скоріше повернеться. Цей жетон мені обійшовся в 100 в гривень. Наприклад, мені заказували його в інтернеті. Тепер є і цвітні для котів, для собак, з фотографією, там вам напишуть, що ви хочете. І, і латуні, і прості і на вірьовочках, і на красних синіх. Я рекомендую вішати і котикам теж, і котикам теж такі жетончики, тому що це облегчить нашу, так сказати, роботу, роботу мукачівців, ну як і ну не роботу, а ну бажання допомогти їй. Воно скоріше трапиться і скоріше ваш улюбленець буде вдома. Наскільки популярною є ця річ, навіть той самий допис там зникла собака, шукаємо і бачу, там дуже багато фотографій подібних пишуть, то не та собака, то не моя і так далі. Все ж таки, процес пошуку собаки, я думаю, надзвичайно складний. Да, тому да, що звісно. собаки переміщаються з району да. в район і так далі. Наскільки дослухається до цього? І наскільки ну, дослухається, дослухається. Ну, Як у нас так? От я неодноразово публікую, що жетончик поверне, от, пожалуйста. Робіть жетончики, навіть силочку до хто робить. Дуже багато людей. Дайте се якби загораються. да. А потім пішла варити, стирати, забула Ффф. і до слідущої поті. І потім опять зробіть жетончик. Да -да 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 -да". Все знайшли ми собаку, чи хтось знайшов, чи там вона знайшла сама, рада поцілувала, і знову, і просто наша така звичайна лінь, да, коли призводить до таких ситуацій. Бо якщо собака знайшлася, все добре, якщо вона під машину попала, чи її там, наприклад, якщо те мале щось потерялося, її живели, які можуть напасти. Купа всяких потім печальних ситуацій, і краще за ними дивитися. І звісно, жетоном бистріше, бистріше вона буде вдома, ніж без. Дякую вам. На останок кілька порад, можливо, таких загальних якихось висновків з нашої розмови. Ну які загальні поради? Перша моя порада, і не то, що порада я настаю і буду настаювати. Як кажуть, ми такі злі волонтерки. Ми би всіх порізали. Будь ласка, стерилізуйте собаку чи кішку, якщо вона не є така цінна. Для розвитку тої породи, якщо це просто ваша улюблена собака чи кошечка. По-друге, любіть їх, дбайте про них, лікуйте їх. І на останній, взамін, ви получите купу хороших емоцій, тому що ви можете прийти з роботи, вам так буде важко, вам тот-то-то тот кричав, то-то не так зробив, а вона вам радується, вона хвостом віляє, тапочки носить, і у вас так все так хоп! І все дуже добре стає у вашому житті. Любіть своїх тварин і пам'ятайте, що ви у дуже велике дуже велика відповідальність. У вас за них дуже велика. І вони вам віддячать. Віддячать зтори. Дякую вам. Нагадаю, нашим глядачам в ефірі була програма Діалоги гість нашої програми сьогодні. Кароліна Бровді, волонтер. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!